Ось так тут нема нікого. Субота сьогодні. Та в цьому році тут і людей то майже не бувало. Ну, було діти тут ще, а потім, коли всі в камуфляжі їх, камуфляжники з автоматами, їх попередили, щоб вони тут не ходили. І тут майже, ну, ще рибалки, які приходять, а так. Майже нікого тут немає. Ну і раки кудись ділися, я не знаю. Нема раків в цьому році. Ще карасі ловляться маленькі. Такі тут великі, я не бачу, не ростуть. А цього нема. Ось так.